За вакцинацію на власному прикладі. Тернопільські медики не лише інших закликають щепитися від грипу та ГРВІ, а й самі це роблять. До того ж, першими. Працюю 27 років, останніх 15 років постійно щеплюся. Практично не хворію. Хворію лише там гострі респіраторні захворювання, які, скажімо, протікають також не в важкій формі. Вакцинація захворювання не відверне, проте не дасть йому загостритись, кажуть лікарі. Вакцина діє протягом епідсезону від кількох місяців до року. Вересень-жовтень – оптимальний час зробити щеплення. Цим вже скористалось кілька сотень мешканців Тернопільщини. На сьогодні в місті Тернополі в аптечній мережі можна придбати вакцини, які затверджені Міністерством охорони здоров'я і сертифіковані. А саме, це вакцина «Інфлувак», вакцина «Ваксігрип» та вакцина «Флюарикс». Назви вакцин можуть бути аналогічні ті, що й в минулому році. Ми ж в минулому році також щеплювалися «Інфлуваком», «Ваксігрипом», «Флюариксом». Але вакцинний штам, відповідно, є абсолютно інший. І на сьогоднішній день всі вакцини, які є на сьогоднішній день в аптечній мережі, вони дозволені до використання. Щепитися можна за місцем проживання. Перед щепленням вас обов'язково огляне терапевт. Ускладнень після вакцинації медики не реєстрували вже років 10. Натомість, нагадують, люди, які померли під час епідемії грипу у 2009 році, щеплення не робили. Тому, хоча процедура не обов'язкова, все ж радять зробити її насамперед людям з груп ризику. А це жінки на другому-третьому триместрах вагітності, люди старші за 65 років, військовослужбовці, лікарі, освітяни, ті, хто часто контактує з людьми. Люди, які хворіють на хронічні захворювання, хворі з надмірною вагою, хворі з онкопатологією, хворі з первинним імунодефіцитним станом та хворі на важкі форми бронхіальної астми. Для цих груп ризику за гроші з міського бюджету купили 440 доз вакцини, тому щеплення тривають. Разом з тим, потрохи більше хворих на ГРВІ. За останній тиждень маємо ріст на 5% по порівнянні з попереднім. Захворіло за тиждень 2262 особи проти 2135. Є в області і перші випадки грипу. Спочатку вересня ми можемо сказати, що вже є 15 випадків грипу, лабораторно підтверджених. Це є грип А2 і грип Б13. Але поряд з цим, скажімо так, виділяється і парагрип, 17 випадків, риносинтеціальних вірусів, 2 випадки, і аденовіруси, 22 випадки. Такі показники медики називають сезонними, і до підпорогу поки далеко. Ріст захворюваності на ГРВІ у Міністерстві охорони здоров'я прогнозують у дві хвилі – кінець грудня – початок січня і кінець лютого – початок березня.